Доброго ранку, друзі. Маємо ми трошечки потепління, це такого до плюс 7, бачите, сьогодні навіть сонечко трохи вискалилося. Ну і ми з Павликом вирішили, що рано ще закривати сезон риболовлі щовна, через те взяли ми наш невеличкий човник, взяли до нього електромотор, приїхали на берег нашої затоки і будемо пробувати шукати щуку. Не знаю, чи вона зайшла, чи вона вже вийшла, і чи нам пощастить, ну побачимо далі. Пішли збиратися. Так. Ой. Ого, Танюша, ти речей понабирала. Та ти подивися, які я приманки з собою взяла. Тебе ж лодка маленька. А вдруг, знаєш? Ого. Чим чорт не шутить. Ой. Та ти що? Повний багажник речей. Сапоги. До речі, рекомендуємо це. Чохли від Флагман, дуже сюди гарно влазять чоботи, навіть Павликів 45-й розмір, на раз входить, дуже зручно. Щоб походили по грязюці, да, поставили і сухо. І цей грязь нічого не висипається нікуди. Силові тренувальні ніхто не відміняв. Моя косметичка. Так, де у нас тут трава? А тут... Ти що, будеш лодку надувати сама? Та що, пора вчитися, скільки ж можна використовувати твої сили, пора і самі щось вміти. А то що, я рибу ловити навчилася, тепер треба ще навчити жопу свою возити по воді. Ми вирішили здоровий човен не діставати, він уже там речами просто в гаражі завалений. Тому беремо маленький. Це човник 2,60. Та нічого, ми вон перед цим на ньому щуку виходили, ловили, то клювало. Звісно, місця в ньому дуже мало, ну але якщо потрібна така компактність, десь ото в очереті надув, вийшов на воду спокійненько, то якраз то, що треба. Не тяни, по землі проб'єш. Та тут нема чого. Ти ж не знаєш, що тут лежить. Ну все, рибалка закінчилась, лодка пробита. Що? Рибалка закінчилась, ти пробила лодку, поздравляю. Ой, не розказуй, тут нема в що пробивати. А, це, мабуть, куртка, це еска. Це моя. Танюшина моя, є тут вона? Ну, має бути. Ти що, свою еску не береш? Беру. Я хочу зняти стриптиз, як ти штани міняєш. Капець. А то що у нас, є ж деякі глядачі, які все пишуть, коли Павлік буде роздягатися. От, прийшло ваше время. Збочинці. Давай, Павлік, роздягайся. Штани. Та-дам, та-дам. Ой, я не знаю, які в стриптизі. Це музика з челюстей. Та-дам, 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 та-дам. Друзі, нарешті стартував головний розпродаж цього року. З сьогоднішнього дня, з 25 листопада, цілий тиждень, по 2 грудня, будуть шалені знижки на сайті TerraFish. Знижки до 40% на все. На риболовне приладдя, на туристичні якісь там всякі штуки, на одяг Бафт. Ось у нас з Павликом є, у мене є мій улюблений Бафт-маскот. Павликом стоїть в курці. У мене все є від носків, термобілизни, якісь флісові костюми, зимові костюми. Можу вам все це рекомендувати, тому що носимо вже не перший сезон. Якість хороша, почуваєшся в ньому комфортно і ціна дуже приємна, особливо зараз під час знижок. Тому заходьте, обирайте, робіть це швидше, не боріться, тому що розмірів з кожним днем стає все менше. Ну, а посилання ви знайдете під відео. Давай, тяни човен туди.
Тільки кончики спінінгів дивись. Мілко, вода на осінь впала. Тільки дивись обережно, там десь глибина почнеться. Та вже я зараз буду залазити. Ага. Залаз. Зато піску і грязі нема. Тільки вода. Боже, тут ці синички ментиляються, блакитні, пищать, шарудять в очереті, так смішно. Ну що, Танюша, ти впораєшся? Павлік, коли це я не впорювалася? Коли таке було? Ух ти, скільки чайки! Левим, левим, давай. Чайки, чайки! Та що ти, блін, крутишся на одному місці? Гриби вперед. Щось як дам веслом. У мене друге є. Ну, ти поки до нього дотягнешся, то вже будеш у воді. Та лєвим гриби. Ти ж бачиш, що ти в очерет ідеш. Все. Ой, класно. Ну що, Танюша, на що ти будеш ловити сьогодні? На спінінг. На спінінг? Якщо розплутаю. А такое, тільки рибалка почалася. Це суперуміння. Вже закінчилось. Це суперуміння. Нічого не закінчилось. Все ще тільки впереді. Ми, блін, в цей човен знову взяли з собою аж 4 спінінги. Ну, почнемо з лайтів. Це в мене кінетик до 15. Не знаю, будемо, мабуть, на звичайний джиг ловити. Ми стали тут на краю ями. Яма так забита білою рибою, можна так сказати. Біла риба є, ну, де біла, там і хижак має бути. Воно з однієї сторони, коли багато білої риби стоїть, це й добре. Ну так, а щук не видно, щоб поряд з ними стояли. З іншої сторони, коли біла риба стоїть, то щука вже, ну, зрано вранці там поснідала цими рибами і все, і потім не клює. О, да, щось є. Ну, друзі, є якась рибка. Перша покльовка, блін. Що це таке? Щука, мабуть. Ну, отак іде нагору. Хто там, щука? Не знаю, ні, карась. Короче, дивіться. Хижі карасі. Що відбувається? Там отак зграю білої риби побачили, я кажу, ну давай попробуємо. Приманка Вестін Слім, 10 сантиметрів. Він бачить, ну мабуть цікавився, він під рота так і засікся. Ну нічого, карасі нам нужні. Карасі ми беремо. А ми взяли сумку для риби? Взяли, ззаду в тебе десь стоїть. Да? Да. Ну, хорошо. Так що, от треба сфоткатись. Поки їздимо, в принципі, є багато білої риби такі, гарні, зграї, здорові. Бачите, щука чомусь з-під цих зграй не клює. Ну і так, вихолот щуку також не видно. Ну і риба, видно, крупна такі, карасі, мабуть. Це ж таке діло. О, опльовка. Блін, сход. Ай-яй-яй. Була, друзі, ще одна покльовочка. Ну це щука вже цапнула. Покльовка така легенька була. Ну, 100 від... Може, просто щука така, там, грам 500-700. Ага. Бачите, він порізала приманку. Ну, бо вона... Це нова в мене була. У нас Танюша пробує ловити. На все. На великі приманки. У нас, бачите, тут ціла коробка є. Заряжена з такими штуками. Ну... У мене, бачите, дві покльовки. Ну, як карасями не будемо рахувати. Ну, щуча покльовка на маленький силікон була. Тут ми джигуємо. Ну, я джигую. Танюша пробує щось більше. Ну. Я не люблю це. Всі, хто нас дивиться, знають, що я не люблю цю затоку, а вона не любить мене. Ну, тут... На плані тут таке, щук. Тут і риба, блін, є. Тут все непонятно. Тут складно, так, да, складно з цим. Ми зараз перемістились в іншу ділянку. Тут уже такої ями нема, ну як там, де біла риба була.
Тут чисто канавка. І ми будемо пробувати це, в траву закинув. Коротше, там горб десь 1.5 метри, там бачите, навіть залишки трави є. Ну і свал там на 3-3.5. Часа два і поїдемо. Блін, що зійшла, ні? О, яка. Ого. Що тут по фрикціону? У нас, о, щука, дивись. Чуть-чуть. Давай, Танюша. Чуть-чуть, бляха, да, давай. Давай, Танюша, бери її. О. Блін, я так неочікувано клюнула, що я не підготовилася. Під човном одразу. Під човном. Єлі взяли. Так, Танюша у нас з пацаком. Ну нічого, змогла. Ого, яка, блін, щука. Хороша. Хороша, двушка точно, я думаю, є два. Да. Це Павлік крутиться, сюди приуменьшуєш. Так. Фух. Короче, спрацював у мене Вестін десяточка. Та я в нього впирався, я свій спінінг для бігбейтсів, ще чесно скажу, навіть і не розклав. Вона засіклась за краєшок, але бачите, так надійно. На двійник. Та вон тут ще підсап накрутила. А зараз о. Опа! Да, така хорошенька щучка. Двушечка. Не трофейна, але така домашня, приємна щука. Гарно. Ось, дивіться, яка клас. На лайтовий спінінг і взяла так недалеко під човном на кінетік. То прикольно. Бо ми вже, чесно скажу, дві години, то спочатку то було пару покльовок, а потім все, тиша. Ну, карасі в ехолоті є, щук нема, вони не клюють. Я вже думаю, ну не знаю, такий день. І тут бачите, такий, ну хай буде трофейчик сьогоднішньої риболовлі. Так що, ну хоч щось. Так, ми переставляємось далі по свалу. Ось, у нас там буй стоїть, ми по ньому розуміємо, що тут свал. Ось, отак йдемо, дивимось. Бачите, яка погодка. Такі вже дерева майже голі. Вже не шепче. Темна вода. Танюша закутана, як капусточка. Ну, отак, щуки. Щуки щось не клюють, мало щук. Більше покльовок тут по свалу, на жаль, немає. Ми так, ну ще далі вон переїхали, переставились. В принципі, свал цей туди йде так аж до кінця. Ну, отак, тут трохи покидали, ну одна покльовка всього лиш, це мало. Зараз на електромоторчику поїдемо туди, поближче до очерета, там глибина десь така, ну 1.5-2 метри. І є вірогідність, що там, ну, може клювати щука. Тому що, наприклад, коли було тепло, біла риба там стояла, ну і щука її їла. А зараз, бачите, риба вся на ями вже пішла. І якщо там щука залишилась, то вона, ну, може стояти голодна. Тому попробуємо так, бо по свалу, по канаві слабенько. Що ти, Танюша, замерзла вже чи що? Та щось вже в ноги холодок. Чи в тебе перекур? Відчувається, перечаємо. Та воно коли ніфіга не кліє, це та так обідно, години, і так холодно. Три години кидаєш, а воно не кліє, то да, воно скучно становиться. Я взагалі чоловік емоціональний. Мене риба клює, я радуюсь, риба не клює, я вже хочу додому. Ну, ну то, ладно. Зараз Павлик буде показувати наші скарби. Це я хотів вам показати просто новий колір, який у Вестіна вийшов, з'явився. От такий красивий. Це плотвичка Рікізерович 18 см. Ну, сьогодні у нас така рибалка, чисто розвідка в цій затоці. Я думав, ну подивимось, чи є щука, чи нема. Бо тут риба вона сюди заходить, виходить. То її просто нема, то вона просто може не клювати. Ну і пожизнена міграція. Ось, так. Да, це із таких новинок. Ну, це в мене ще кислотні, але там менші кольори є. Ось. А ще десь Slim 22 був із нових. Ну, бо ці приманки ви вже всі бачили. О-о.
це такий колір тигровий, як треба, як Танюша любить. Бачите, слім 22 сантиметри. І розмір хороший. І розмір, да, такий, як на 22 сантиметри. П'ємо чай, продовжуємо далі. Ще в нас 2 години є до темноти. Надія в мене ще є. Танюша вже все, сидить, паникла, але в мене ще надія є. Хоча ентузіазм згасає. А поки сонце світить, поки вода тече, воу-воу, надія є. Ну не у мене. На приманочку закидати, щоб надія була. Ой, все то ти розумієш, знаєш і умнічаєш. Ми такого не любимо. Взяв, короче, кінетик, це Танюшин. Це до 110 грам, ага. 40-110 тест. Та покидаю бултіза, хоч 18-го. Тут 2 метри глибина, я грузку взагалі зняв. Бачите, він і так. На такій глибині то має без загрузки нормально бути. Бо тут є по міляку, я раніше, ну тут і 4-ки ловив, 5-ки, ну саме на 2 метрах. На такій глибині невеликій, ну, треба пробувати. Така, на такі приманки рівномірна проводочка. То перед цим ловив на джигс, можна відпочити, що нічого смикати не треба. Тихенько крутиш, крутиш собі. Тетяна відстрелила. Це шнур, всегда. Восьмижилка, видно вже. Та він вже покоцаний на минулих щуках. Так що буду перев'язуватися. Повідці я використовую ексклюзив лідер. О-о-о. Тому що їх щука не може перекусити. Да? Да. У нас вони в такому в тубусі під поплавків. Це нам одразу так прислали, бо ми там більше 10 замовили. То, все. Вони є в різного діаметру і різної довжини. О, да, можна там кому під зимову риболовлю, там під балансири, або під ловлю щуки, під ловлю судака. Зараз ми вже тут будемо закінчувати ловити та поїдемо туди на канаву. Може там хоч біла риба якась, по білій рибі покидаємо. Бо бачите, тут по міляку, до речі, і риби, ну білої нема, щук вихолот також не видно. Ну і покльовок нема. Ну, але зазвичай це де щуки на течії, то там вони просто над дном припідняті, там гарно їх видно. А як вода стояча, то щуку побачити в ехолот, ну, складно. Тим більше на невеликій глибині, там на 1,5-2 метри, то це майже нереально. Хотілося б, звісно, кращого результату, ну, бачите, не кожна водойма багата на щуку. Що навіть ми в цьому році тут багато, більше 10 рибалок, влітку рибали, і за весь час була тільки одна щука. Ну, при тому, що ми нормально на джиг впирались. Так що, може, щук тут просто, ну, мало, не знаю. Якось так, сонце сідає, ось ми на моторчику грибемо. Тобі показалось. Ні, ну щось шевільнулося. Це був ніточок. О, риба. Да? Да. Ну щось маленьке. О, може навіть окунь. Оце да. Окуняра, ага. Що, гарний окунь? Да. Давай, пацак. О, слухай, ролик красивий. Такий здоровенький. Це да. Я ж казав, що був тичочок. Танюша каже, та не веду. Ну, бо в мене тичочків немає, в мене ніхто не тикається, поэтому я й не вірю. Такий гарний. Дивіться, який красунчик, окуньок. До речі, ну, клюнув на щучу приманку на 4 дюйми. Бачите, як гарно засікся. Повідець наш класний такий. Я вже окунів не пам'ятаю, то Танюші іноді попадаються. Я й не пам'ятаю, коли вже ловив. От. На Вестін, бачите. Ну, ми шукаємо щуку, щуки не клюють. Ось. Натуралка. Слім 10 сантиметрів. Ось. Класно, я навіть зараз фотографуюсь з ним.
Класний, але ми все одно за тебе не раді, бо в нас не клює. Не клює, я ж кажу, сьогодні навіть покльовок холостих просто не було. У мене не одної, взагалі покльовки не було. Все, окуня відпускаємо. Хай. Таке ми не їмо. Гарненький, хай росте. Я думаю, він ще буде наріститись навесні. Все. Тетю свою поклич для мене, пожалуйста. А ти мені... Риба. Охреніть, у мене покльовка. Представляєте? Класно. Яка неожиданість. Та не дуже велике. Ну, цей, це ж теж окунь. Це ж більше, ніж твій. Так, да, серйозно, у мене теж окунь. Я що це? Прикинь, як таке можливо? Як таке можливо, я в шоці? Він, по-моєму, більший, ніж твій. Та більший, так, да, це ще один окунь. І, ну, мабуть, десь того приблизно місця, де ти знову. Ну, так, да, так. Да. Дивіться, тут... який гарний! О, капець. Дивіться, я в шоці. Такий... А з жар дивися, як. Класно. Блін, взагалі так круть. Ну, ладно, щуки, вам прощаю. Сьогодні в мене мій трофій. Дивіться, який він такий колір, блін, шикарний. Дуже гарний. Класно. Так він так гордо клюнув, прям такий, ну, прям такий, тільки тин. Я так бачите, на коні на 4 дюйми, як клюють він. В заглот прямо. Клас! Це у нас ще такого давно не було, що ми такі прям... пару окунів зловили. Жість! Бачиш, Танюша відзначилась сьогодні ще яким трофеєм. Дуже красивий окунець. Супер, молодець. Дай мені приманочку. Блін, ну це взагалі так прикольно, взагалі. Неожиданно. Та Танюша вже так, я кажу, ну давай... Я вже розстроїлась. Станем тут щучий горбок. О, дивіться. Ось, Вестін, це твістер, 9 сантиметрів, це Бултіз Карл Тейл називається. Да, спасибо тобі, ти мене прям так порадував сьогодні. Даже не відпускає, теж сфоткаюся з цією рибою. Ай-яй-яй-яй-яй. Так що, фотографії, відео то відео, а фотографії должны быть. То фотографії. Ну клас. Такий ротар у нього, да? У-у-у! Такий гордий. Спасибо тобі, щоб ти приходив до нас. До мене в основному. Супер. Все, бігай. Ура. Риба єсть. Здесь риба єсть. Що, покидаємося пару раз? Ну давай, покидай. Там їхали вже в сторону назад. Їхали. Познімали з Павликом окуляри, то наче не так і темно. О, думаю, як ось, ще можна півгодинки половити, а то в окулярах стоїш, воно так, ну, сонце сіло, вже темно. Зараз на вечір штиль. Ну, бачите, вон. І холодно, в мене ось руки вже зашпори почали заходити. Ні, я не дарма в цьому костюмі, то мені і в ноги тепло. То в мене так. Руки мокрі, бо перчатки мокрі. А, ну, то ж якір натягати. Отож. Ну що, будемо рухатись зараз назад, ще десь станемо, покидаємо. Я по канаві пройшовся, думав білу рибу знайти. Нема нічого. Це стало чисто по рельєфу тут. З горба зловили пару окунів. Зато каких. Да, щось є. Є, друзі, якась покльовочка в мене. Бачите, вже темно, вечір. Не знаю, на щось таке. Може, я щось зачепив, звісно. Ого. Рибка якась важкенька там є. Фу-ху-ху-ху. Щось воно так рухається. Цікаво. Ага, в мене ще спінінг цей лайтовий. Ну, хай. Будемо потроху виважувати. Да, мій спінінг. Яка разниця, ну що, так сильно потягнеш. Головне, щоб воно не зійшло. Капець, що це там таке? Не знаю, друзі, але риба якась там. Якась риба здорова. Може, сом якийсь?
Та може і сом навіть, дивіться, що воно. А сом зараз так клює вже так пізно? Та ні, ну в воді сом же ж є. Він же ж нікуди не дівається. Капець, капець. Я десь пішити не хочу, блин. Ну, зараз потихеньку будемо виважувати. Який солодкий їде. Та ну, зійшов. Зійшов? Ага, зійшла риба. Ну що, друзі, ми такий, його потеряли. Такий сход якийсь був, я не знаю. Може сом якраз вже потемнув, клюнув. Може щука якась здорова. Ну, я тягав під човном, не міг щось підняти. Навіть мені потім дуже образливо. Якісь рибаки приїхали, я думаю, ну опущу спінінг у воду, щось послабив, коротше. І отчепилось, зійшло, блін, так і не знаю. Ми ще давай кидати, ну, можливо, це якийсь вихід там вечірній був. Ну, найбільша риба, як завжди, сходить. Ну, такий у нас сьогодні розвідувальний день був. Я сподіваюся, що може ще погода буде більш-менш, ми ще сюди повернемося. А це в нас була розвідка по щукам, бачите, з щуками щось слабо. Ну, мають же ж вони тут бути, блін. І колись клювати. Друзі, сьогодні у нас буде така доволі непроста кулінарна наша рубрика, тому що Тетяна замахнулася на такий собі гастрономічний шедевр, не побоюся того слова, тому що сьогодні ми будемо фарширувати от эту женщину. Не знаю, як я на це згодилася, але, коротше, будемо пробувати. Поки Павлік спав, дуже довго і нудно, батько допоміг мені і почистити, бо на вулиці мороз, і зняти шкіру, такий собі чулок шкіряний, в який ми і будемо вкладати фарш. Для фарширування щуки нам потрібен чулок, цей філе, сало, цибуля, морква, яйце, паніровочні сухарі або просто сухарі, приправа до риби, сіль, перець і комбайн. Ось, ну і голова для красоти. Почнемо ми з того, що нам треба нарізати дрібно кубиками цибулю, натерти на дрібну терку моркву і поставити їх підсмажувати. Це в нас така буде зажарка, яку ми будемо класти потім у фарш. Нарізаємо наше м'ясо щуче. Павлик, бачите, познімав його з великих кісток, маленькі лишилися. Ну, ми зараз їх будемо тричі перебивати на м'ясорубці. Ой, Тетяна, її кулінарні потуги. Зазвичай готовий фарш купую. Зараз ми будемо його перебивати ще раз. Ладно, давай так. Я буду впіхівати. Не знаю, наскільки це правильно. Ну, зараз побачимо. Так. Так, ріжемо дрібніше сало. Ви бачите, який шматочок я кладу. Не знаю, це буде його, чи не буде його багато. Так. Боже, чий це кліп був, де ото люди стрибали в м'ясорубку? А під Флойд. А, ти ж не пам'ятаєш, ти ж малий. Так. Так прикольно виглядає. Зараз у нас там уже досмажилася наша зажарка.
трошки вона вихолола, і будемо ми теж її закладати сюди. І разом з фаршем ми зараз ще раз це все перемелимо. Із сухарями. Із сухарями, так. Так, кладемо кусок фаршу. Не знаю, чи я правильно це буду робити, ну буде так. Коротше, і цей, щоб воно ж рівномірно там розташувалося. Накроїмо. Це почти як шуба. Тепер закинемо ще це. В принципі, я думаю, якщо ви берете панірувальні сухарі, то їх не треба було класти, бо вони і так уже перемиті. Ну, зато вони так швидше свішаються з общої маси. Але якщо ви берете шматки батона, то тоді, да, тоді перебиваєте їх. Слухай, так прикольно. Ну все, доведеться тепер Танюші купляти електромясорубку, буде в палаці котлети крутити. В їх містах. Ще ми вб'ємо яйце, щоб наш фарш краще ліпився. Так. І перемішаємо. Після цього посолимо, поперчимо. Можна додати рибної приправи, ну чи які там вам подобаються приправи, ну тільки не переборщити. А потім? Місиво. А потім ми будемо викладати це все в наш шкіряний чулок. Панчіх. Панчіху. Панчоху. Тепер ми робимо красу. Красу ми робимо, дивіться, це буде у нас цибуляча подушка. Чи подушка? Подушка. А ні, правильно, до речі, подушка. Це моя мама вічно біситься, коли я кажу подушка. А вона вчитель української мови, я їй кажу, а це, між іншим, правильно. Ну, вона все одно їй це бісить слово. Коротше, я вирішила, я не знаю, треба тут олія чи не треба, ну це краще, чим якщо її не буде, і воно все згоріть сразу. Коротше, а тепер починається саме страшне. Коротше, я встала. Ой, знаєш, що мені це нагадує? Мені це нагадує, вроді я цей. Фельдшер, ветеринар той, який до корови прийшов і там щось перевіряє в неї. Ну таке. Відчуття інтересне, що-то нове для мене. О, дивіться, бо я переживала, що його, типу, буде мало. Фу-фу, давай, опускайся. Так, я не буду сильніше пхати, тому що... Так, тому що у нас там є трохи дірочка. Щоб її коти надгризли, поки ми там щовкали клювами з батьком. Так. Коротше, я переживала, що буде мало цього фаршу, але дивіться, я думала, що ми ще одну щуку візьмемо. Ну, але, походу, його не буде не просто мало, а його буде навіть ще більше, ніж треба. Це я уявляю, як нас дивляться якісь професійні, або просто дівчата, жінки. Нас дивляться жінки в основному, які вміють готувати. Нас дивляться чоловіки в основному. Ні, не маю на увазі з дівчат. 97%. Не молодь, а такі, як я. Так, дивіться. Чітко вийшло на одну рибину. Там у нас було 3 цибулини, 1 морковина і трохи сала. Так. Давай жирненьке, зараз ми голову ще положимо. По ідеї, взагалі, голова має бути на шкірці мала б висіти, але оскільки в нас там був мороз і все було проти нас, то ми її відрізали, щоб було простіше. Ось, ми її змастили олією. Зараз будемо ставити у нерозігріту духовку на 180 градусів годину. Вона в нас буде готуватися, і, ну, і щука буде розігріватися разом з духовкою. Це важливо. Все, не грусті, ми зустрінемося з тобою через час. Пройшла година 10, і ми будемо діставати нашу щучку. О, диви, вона тепер нам посміхається. Газ виключила, виключай. Ух, яка агресивна, то така була унила щучка. Тепер вона вже повеселіше. Картопля. Ух, яка товста. Клас.
Ну, як на мене, виглядає дуже апетитно. Я, звісно, не знаю, яка вона на смак. Хай вона нас трошечки, ну, мабуть, з годину постоїть, щоб вихолонути, бо вона, їй треба потім гарно нарізати, і щоб вона не була гарячою. Ось, ми потім включимося і вам покажемо, і розкажемо, наскільки це смачно. Або ні. Ну, виглядає гарно. Така гарна жирна. А я довольна собою, що я це взяла, і з першого разу, в принципі, мені здається, що очень даже і непогано в нас вийшло. Правда, Павлік? Отак от ми прикрасили нашу щуку фаршировану. Вийшла вона у нас щукою-трав'янкою, вона нам траву показує з рота. Вона в засідці сидить, чекає, поки хтось кине її приманочку під нос. Така святкова страва у нас, така красива, якраз до сімейної вечері. Так, зараз сядемо, покажу вам шматочок, що там всередині, як воно вийшло. Ну так, дегустувати вже будемо всі разом, тому це вже після відео. Так, візьмемо. Дивіться, який прикол. Як рулет. Це ж такий рибно-м'ясний рулет. Пахне гарно. Давай, дегустація. Та не буду. І вже будемо вечеряти. Я так втомилася з цими щуками. Ну давай зараз шматочок маленький візьму. Смачно. Які в тебе асоціації? Що ти скажеш? Як зі щукою фаршировано. Ну, чесно кажучи, смачно. Взагалі приємний такий смак. Дуже вона ніжна вийшла. І щучий, ну, немає такого, що це перебиває щучий смак. Бо тут морква, то вона така трошки солоденька. І цибуля відчувається, і жирненька завдяки салу. І приправи достатньо, і солі достатньо. Ну, все, по-моєму, все дуже смачно. Зараз батьки попробують, зацінять. Сподіваюся, сьогоднішня кулінарна рубрика та й сама риболовля вам була до вподоби, тому що ну, насправді це трохи складно таке робити, воно муторно, довго. Ну, сам фарш ні, а оце от знімати цей чулок, то доволі складно. Добре, що батько поміг. От, я навряд чи буду сама колись це робити. Ну, хоча ніколи не кажи ніколи. Ось. Спасибі, що були з нами. Не забудьте залишити свій коментар, поставити лайк. Підписатися, якщо ви не підписані. І до наступних зустрічей. Все, пока-пока!